На Дніпропетровщині сонячні електростанції зводять не тільки великі інвестори. Встановлює панелі на дахах та на подвір'ях своїх будинків і населення. Панелі, які генерують електрику, давнішня мрія пані Анни. Жінка розповідає, аби встановити їх, кошти збирали з чоловіком не один рік. Тим літом вирішили, сіли з чоловіком по... спілкувалися, вирішили, що, мабуть, треба вже починати, тому що, по-перше, це якась енергетична незалежність, а по-друге, можна трішки підзаробити, тому що у нас зелений тариф. На подвір'ї родини Кобезів 14 сонячних панелей. За місяць вони генерують майже 700 кВт-годин електроенергії. Цього достатньо, аби забезпечити потребу будинку та ще й продати до загальної мережі. Споживання електроенергії, в принципі, у нас не збільшилось. От ми як споживали, десь 150-170 кВт за місяць, так у нас і залишилось. Ну, а за рахунок того, що тепер у нас її більше, то ми на ній заробляємо, звичайно. До тих, хто прагне встановити сонячні панелі на своєму домі, є вимога. Максимальна потужність приватної електростанції не має перевищувати 30 кВт. До того ж, треба зібрати пакет певних документів. Это на оборудование, технические документы, право власності, паспорт, копия кода. Обязательно нужно открывать хозяину данного участка, данного домогосподарства счет в каком-либо банке. Сдается все это с техническими условиями, с картой подключения в местный РЭС для подключения к системе уже. Они приезжают, проверяют соответствие всем необходимым документам. Через определенное время подписывается договор зеленого тарифа. ИСС считается официально включенной в енергосистему самої України, самої місцевості. Фінальна ціна сонячної електростанції залежить від типу панелей, каже фахівець. Найбільше користуються попитом мережеві електростанції, адже дозволяють заробляти. Щоправда, їхній недолік – вони не можуть бути самостійним джерелом енергії, на відміну від автономних станцій, які мають спеціальні акумулятори і енергію накопичують. Можуть використовувати заряд, коли немає сонця чи в разі аварійних ситуацій. В принципі, вся система можна, якщо небольшая станція, там от 4000 доларів, і якщо велика станція з хорошими інверторами, з хорошим моніторингом, з якісними дорогими панелями, то ціна може достигати 30 000 доларів. Уже із розрахунків, ті, які ми робили, становиться ясно, що срок окупаємості що дешевої станції, що дорогої станції вміщається приблизно від 3 до 6 до 7 років. Домогосподарства, які самостійно генерують електроенергію для власних потреб, називаються просюмерами. Цьогоріч таких в області стало на 500 більше. Дніпропетровщина лідирує за кількості сонячних електростанцій у приватному секторі. Регіон випередив Тернопільську та Київську області. На сьогодні вже більше 3200 домогосподарств скористалися цією можливістю і відповідно поставили сонячні панелі. Загальний обсяг виробництва електроенергії з цих панелей за рік перевищує 78 мільйонів кВт-годин. Це дуже значний показник. За поточний рік, за перший квартал поточного року, жителі, тобто домогосподарства, які встановили ці панелі, вже заробили 56 мільйонів гривень. За перший квартал 2020 року власники домашніх сонячних електростанцій виробили понад 16 мільйонів кВт-годин зеленої електроенергії. Це вп'ятеро більше, ніж за аналогічний період 2019-го. Цей показник дорівнює річному споживанню електроенергії міста Тернівки. Найбільше об'єктів на півдні області, які вважаються сонячним портом. У Новомосковському, Широківському, Апостолівському та Нікопольському районах. Марія Бондар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».